Pozdravljeni. Добрий день. Obveščamo vas, da ta vikend poteče možnost brezplačnih prevozov na medkrajevnih in tudi v nekaterih mestih na potniškem prometu. Повідомляємо вас, що після цих вихідних закінчується час, в який ви могли користуватися безкоштовно транспортом, який ходив між містами, та у деяких містах ви не маєте можливості їздити безкоштовно. Zaradi tega od naslednjega tedna, če boste potovali od enega kraja do drugega kraja, morate kupiti vozovnico. To lahko kupite na samem avtobusu ali na vlaku. Pri tem vas pa opozarjamo, da če obstaja železniška postaja, kjer lahko kupite vozovnico, da jo kupite tam, drugače boste jo plačali dražje. З понеділка, якщо ви плануєте їхати з одного міста в інше, ви маєте обов'язково купити собі білет. Квитки ви можете придбати або безпосередньо в автобусі, у потязі, або, наприклад, на станції залізничній. Зверніть увагу на те, що якщо на станції є каса і ви купуєте білет безпосередньо у потязі, то ви сплачуєте у цьому випадку більше. А що стосується автобусів, ви можете купити безпосередньо в автобусі, а можете купити на автостанції. Але у цьому випадку ви не переплачуєте додаткові гроші. Kar se tiče pa same Ljubljane, v Ljubljani boste potrebovali urbano mesečno vozovnico, ki stane 2 evra. Njo lahko napolnite od 2 evra pa do 50 evrov, ena vožnja stane 1,30 evra. Що стосується безпосередньо Любляни, то для того, щоб їздити на автобусах міських, вам необхідно буде придбати особливу картку, яка називається Урбана. Ви можете повнити цю картку від 2 євро до 50 євро. Один проїзд коштуватиме євро 30. Če pa želite mesečno vozovnico, pa se odpravite v potniški center, ki je blizu avtobusne postaje Bavarski dvor. А якщо ви маєте бажання придбати картку на місяць, вам необхідно буде купити особливу картку в особливому офісі, який знаходиться на зупинці Баварський двір. Vozovnica stane za odrasle in za zaposlene 37 evrov. Mesečna vozovnica. Місячна картка для переїздів по Любляні коштує 37 євро. Така ціна для дорослих, які працюють. In za študente stane 20 evrov. Для студентів вона коштуватиме 20 євро. Vse osebe, ki so brezposelne, za njih stane 17 evrov. Для людей, які не мають роботи, місячна картка коштуватиме 17 євро. Ampak zato je pogoj, da prinesete sveže potrdilo o vpisu v register brezposelnih oseb iz Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje. Але для того, щоб отримати цю картку за 17 євро, є обов'язкова умова. Ви маєте принести свіжу довідку про те, що ви вписані в список безробітних осіб на Заводу за zaposlovanjem Республіки Словенія. Це центр зайнятості в Словенії. Priporočamo vam, da v vašem kraju še dodatno preverite, ali vam je potrebno kupiti vozovnico ali ne, kajti določena mesta so se odločila, da bodo brezplačen prevoz za osebe iz Ukrajine ohranile do konca leta. Для людей, які живуть в інших містах, необхідно перевірити, яка ситуація з проїздом у вашому місті. Бо деякі міста Словенії вирішили, що для громадян України переїзд міський залишиться безкоштовно ще до кінця року. Усім пожелімо varno vožnjo in brez kazni. Після цього ми вам бажаємо приємних мандрівок і безпечних мандрівок.